Пінтерест. Різновиди помилок, що робити. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Якщо у вас, коли ви плануєте відправити чи намагаєтеся відправити повідомлення на Пінтерест своєму другу, на якого ви підписані, він на вас підписаний, і ось подивіться на червону стрілку, виникає помилка, а помилка називається помилка, виберіть дійсного користувача або щось подібне, то, на жаль, з цим справитися може тільки служба підтримки. Вам потрібно написати в службу підтримки, це баг, це помилка. Помилка, яка не стосується вашого аккаунта, це не ваша власна помилка і це не в настройках вашого знайомого, друга або іншого аккаунта. Так що будьте уважні. Друзі, якщо у вас виникають якісь інші помилки, якщо вони іншого різновиду, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться. Тому що ті люди, які тільки розпочинають на Пінтерест, починають думати, що це тільки в них. На жаль, на Пінтерест час від часу виникають різного роду помилки та баги. Друзі, якщо вам цікаво більше інформації про Пінтерест, почитайте мою книгу «Пінтерест для тих, хто розпочинає». Там про і Пінтерест SEO, і як працює Пінтерест аккаунт, і що потрібно робити, щоб просувати свої піни. Про все це напишу під відео. З вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні!